Підлітки знову з'ясовують стосунки кулаками. Директорку турагенцію оголосять у міжнародний розшук. Затишна оселя готова приймати перших пацієнтів. Про це та інше дивіться далі у CBN. Чергова бійка школярів. На цей раз дівчат. У Кропивницькому старшокласниці побили 14-річну школярку. Конфлікт стався нібито через пости у соцмережах. З'ясовували стосунки учениці 23-ї школи після уроків. Наразі побита знаходиться у неврологічному відділенні обласної дитячої лікарні з діагнозом закрита черепно-мозкова травма. Травма міське управління освіти розслідує інцидент. На сьогоднішній день відбулося опитування, комісія працює і будуть проведені додаткові бесіди з всіма учнями цієї школи. І ми вже в котрий раз будемо наші колективи налаштовувати, що якщо трапляються такі випадки, значить робота проводиться недостатня. І будемо долучати до цієї роботи ще працівників нашої Нацполіції. Старшокласниці, за інформацією закладу, наші дівчатка в соцмережах висловлювалися, що не сподобалося іншим, і в результаті ось таких от, значить, непорозумінь дівчатка з'ясовували, значить, відносини між собою на вулиці, не в школі. Через любов до селфі школяр опинився у реанімації. Шестикласник виліз на дах потягу, де його вразило струмом. Сталося це неподалік залізничного вокзалу у Помічній. Про це кореспондентам CBN повідомили власні джерела. У вкрай важкому стані хлопчика доставили в обласну дитячу лікарню. Школяр отримав 65% опіків тіла, з них 25% глибокі. Хлопчиком погано. Зараз приїхали ожогові хірурги. Другий раз за добу оперують його. 65% ожогу. Помічнянці закликають небайдужих допомогти хлопчику. Йому потрібні донори. Сьогодні 16 односільчан вже здали кров для потерпілого. Директорці туристичної агенції, що ошукала туристів, оголосили про підозру. Нагадаємо, на початку жовтня за 20 кропивницьких сімей не вирушили у заздалегідь заплановані подорожі, адже представниця турфірми зникла. Люди самостійно почали перевіряти наявність заброньованих турів. З'ясувалось, ні квитки, ні готелі не були проплачені. Із заявами пішли до поліції. Там встановили, жінки вже немає в країні. Всього було зареєстровано 25 заяв. В середньому кожна родина втратила 6 сотень доларів. Наразі в поліції готують подання на оголошення керівниці турагенції у міжнародний розшук. На даний час проводяться слідчі дії з метою оголошення особи в розшук та вирішення питання щодо екстрадиції даної особи на територію України. Загальна сума збитків становить більше мільйона гривень. Нові квартири для військових. В Олександрії 12 молодих офіцерів, спецпризначенців і ветеранів, що вийшли у запас, отримали житло. Ключі та ордери від нових осель вручив командувач Нацгвардії України генерал-полковник Юрій Алеро. Торік квартири від держави отримали 70 військовослужбовців Кіровоградщини. Командувач Нацгвардії зауважив, забезпечення житлом військових є одним з пріоритетних завдань держави. Тож будівництво будинків для бійців триває по всій країні. Маю вислугу повних 22 роки. На черзі на квартиру стою 18 років. Довго цього чекали, дуже приємно, що отримали квартири. Дуже велике дякуємо командуванню Національної гвардії. Стараємося в інших регіонах, починаючи з півдня до півночі, заходу на схід, всі питання стараємося вирішити, тому що оці умови служби, вирішення соціальних питань – це є тими речами, які сьогодні дозволяють йти на службу, бути впевненим в завтрашньому дні. Кожен середньостатистичний українець половину свого доходу віддає державі. За рік сума набігає чимала, дослідили експерти. Згідно з результатами досліджень, при зарплаті 6 тисяч гривень набігає понад 50 тисяч податків. У цю суму входить єдиний соціальний внесок, податки на доход фізосіб, військовий збір та сплата ПДВ за товари та послуги. Свої дослідження активісти презентували кропивничанам. З цим інформпроєктом курсують Україною з метою підвищити розуміння громадян, які якими коштами вони доручають розпоряджатися політикам. Усвідомлення кількості грошей, які ми віддаємо, половину заробленого, має вести до обрання політиків головою і постановки їм нормальної планки вимог.
Затишна оселя. В Аджамці відкрили притулок для людей похилого віку. Заклад розрахований на 26 осіб. Для пенсіонерів тут створили сучасні умови. Мебльовані кімнати, душові, обладнана кухня, телевізор. Ремонтували та облаштовували приміщення за кошт меценатів. Їх і запросили на відкриття. Будівлю для притулку «Затишна оселя» подарував місцевий фермер 3 роки тому. Коли я входила по фермерам, искала підтримку, я прийшла в це здание, ну, на той момент здесь був фермер, вот, і я услышала, що вони хочуть отсюда виїжджати, з цього здания. Я говорю, а куди це здание потім? Ну, в общем-то, якщо покоротше, то фермер нам, коли узнав, чим ми хочемо займатися, він нам передав в дар це здание. На сьогодні у закладі облаштували 5 кімнат, кожна розрахована на 4. Людини. Є палата для важкохворих. Аби зробити все за сучасними стандартами, керівниці притулку знадобилось 3 роки. Кошти перераховували меценати зі всієї України. О проєкті «Затишна оселя» я узнала від самої Лєри, Валерії Кривошапка, яка однажды 3 роки назад ко мені прийшла і просто сказала, що у неї є мечта. Но для реализации этой мечты нужна помощь и не одного человека, ну, в первую очередь финансовая. Я на постоянной основе приняла решение финансово поддерживать. Второе – это организационные моменты, да, автомобили, люди, работа какая-то определенная. Ті, хто не мали фінансової можливості долучитись до створення притулку, допомагали власною працею. Один з волонтерів – місцевий житель Віктор Оніщенко. У мене мінімальна зарплата, тому я как бы, фінансово пожертвувати не мог как бы, для цього проєкту. Єдине, що у мене було, і то, що я, собственно, і давав, ну, це время моє. Тому що 2 дні я працював в місті на роботі, а 2 дні я как бы, був свободен. Ну, і це время я как бы, мог приїхати сюди і щось тут допомогти. Пацієнтів закладу обслуговуватиме близько 5 чоловік персоналу. Наразі затишній оселі потрібен бухгалтер. Він оформить людей на роботу і притулок почне приймати перших пацієнтів. Жінка сама з Аджамки. Довольно таки була успішна, у неї хороша сім'я, успішна життя, муж, дочка була. З її розказу я зрозуміла, що муж, мабуть, умер раніше, потім дочка заболіла, онка. И продали они здесь дом в Аджамке, чтобы вылечить дочку. В итоге дочка умирает от онка. У бабушки дома нету, мужа нету. Она жила с внуком. Внук, ну, не совсем благополучный, обижает ее, забирает пенсию. І вона вимушена ще жити у чужих людей. Людям пенсійного віку тут обіцяють гідний догляд, увагу та спілкування. Алла Зейферт, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Уперше за 20 років Юрко Юрченко дав сольний концерт у Кропивницькому у новому форматі з гуртом «Юркеш». Запалювали у клубі, послухати виконавця прийшло більше сотні шанувальників. Юрко Юрченко добре відомий у 90-х за телепроектом «Територія А». Тривалий час про виконавця майже нічого не було чути. У 2004-му він створив панк-рок гурт «Юркеш». Торік колектив узяв участь у талант-шоу і знову заявив про себе, ставши суперфіналістом. А у 2018-му виступив у національному відборі Євробачення. Головне, щоб ви відчули любов від нас, а ми від вас. Такими були події п'ятниці. Традиційно більше новин шукайте на нашому сайті. Всім затишних вихідних.